Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдоперекладач Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. Поліцейські ліквідували нарколабораторію з виготовлення амфетаміну в Тернополі. Тернополянин, який на Великдень застрелив зайця і виклав відео в соцмережі, зізнався у незаконному полюванні. За добу на Тернопільщині лабораторно підтвердили 28 випадків коронавірусу. У Борщівській районній лікарні пацієнтам з коронавірусом роблять штучну вентиляцію легень за допомогою поліетиленових пакетів. Нарколабораторію з виготовлення амфетаміну в Тернополі ліквідували оперативники управління стратегічних розслідувань. Поліцейські затримали організатора наркобізнесу – це тернополянин, який має судимість за вбивство, а також 4 його спільників. Про це повідомив заступник начальника управління стратегічних розслідувань в області Дмитро Різник. Більше дивіться в сюжеті. У цьому будинку в Тернополі була облаштована нарколабораторія. Амфетамін варили із ртуті, спирту, оцету та інших речовин. Рецепт знайшли в інтернеті, розповів заступник начальника управління стратегічних розслідувань в області Дмитро Різник. Протягом 2019-2020 року здійснилося в рамках кримінального провадження документування злочинної групи з ознаками організованості, яка протягом весь цього часу займалася виготовленням та збутом психотропної речовини амфетамін та інших наркотичних засобів. Поліцейські провели 15 обшуків одночасно. Вони вилучили наркотики у твердих, рідких, кристалічних та порошкоподібних формах, обладнання для виготовлення синтетичних наркотиків, ваги, засоби для фасування, гроші, довідники з адресами та 2 автомобілі, каже Дмитро Різник. Об'єми нарколабораторії були досить суттєві. Масштаб виготовлення наркотичних речовин ми встановлюємо, але можу сказати, що це було значно багато і попередньо ми десь намагаємося зараз підсумувати, скільки приблизно вони могли виготовляти там на протязі місяця. За виробництво наркотиків відповідав організатор та 2 спільників, його родичів. До продажу організатор долучав також своїх знайомих, повідомив слідчий Богдан Боннар. За його словами, грам готового амфетаміну продавали за 600 гривень. Інгредієнти, для яких замовляла через мережу інтернет, замовлений товар дані особи отримували через поштове відділення одного із служб курєрських доставок. За словами слідчого, 2 учасників угрупування затримали. Ще на 2 готують підозру. Тернополянин Юрій, який не називає свого прізвища, вживав синтетичні наркотики впродовж 2 років. Ось так він виглядав до того, як почав вживати наркотики. Наслідки, бачите зараз. Я ж 2 роки я ним колосом. А це кислота. Це просто ви, представте собі, що ви собі колите вену кислоту. Це, я був не то, що там жовтий, чим я коли колов його, то я був чорний, ніби загорів. Тобто за 2 роки він мене з'їв повністю. Мій дитя не то, що на нулі, а від такого мінусу йому, що ви насмерк себе міг загнати до гроба. Тобто не було, мій дитя не боровся, а я витягнув з одного місця 3 пінька з зуба. І зробилася така яма велика. І через ту яму пішло зараження челюсть верхня, щелепа. Фігурантів справи підозрюють за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу. Це незаконне виготовлення і збут наркотиків групою осіб. Ця стаття передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Перше судове засідання у справі тернополянина Володимира Букатки, якого поліцейські затримали за порушення правил карантину, відбулося в Тернопільському міськрайонному суді. Чоловік не визнає своєї вини, вимагає визнати дії поліцейських протиправними, а також скасувати постанову патрульних про адмінправопорушення. На засіданні суду була наша знімальна група. На судове засідання поліцейські не прийшли. Речниця патрульної поліції Катерина Басалига повідомила, що повістки в суд поліцейські не отримували. У суді мали розглядати 2 справи, які стосуються Володимира Букатки. Це адміністративні правопорушення за статтею 44, пункт 3, порушення правил карантину та статтею 185 «Злісна непокора поліцейським». Суддя міськрайонного суду Роман Грицак об'єднав ці 2 справи в одну.
Буду слухатися адміністративні матеріали щодо Буката Володимира Васильовича за статтею 43.3 Кодексу України про адмінправопорушення. Тільки що нам передали справу суддя Вивенко відносно адмінправопорушення відносно вас за статтею 185 для об'єднання. Прошу ваша думка з цього приводу. Я згоден з цією думкою, тому що це була одна подія, її поділили, скажімо так, на два адмінпротоколи, і для протоколу записали працівники поліції, тобто що у різних годинах засідання. З однієї сторони, це неправильно, тому що це була одна подія. Ну, ви не заперечуєте, щоб ми ці справи об'єднали і слухались так, разом, так? Володимир Букатка розповів, за яких обставин його затримали поліцейські. 6 квітня 2020 року о 7:30 вийшли з будинку по вулиці Корольова. Я мав супроводжувати сестру до її подруги. З будинку ми присіли на лавочку поруч будинку на вулиці Корольова, Д10, щоб подягнути захисні маски, так як це рекомендовано МОЗ України. Оскільки ми ще не були в громадському місці, то вирішили це зробити поруч будинку. Маски були у мене в рюкзаку. Хочу зазначити, що маски, які в мене були, використовувалися протягом декількох днів, оскільки я не мав де та за які кошти купити маски, враховуючи дефіцит та ціни і те, що на даний час я не працюю. Тому навіть за наявності фізично цих масок, їх згідно з рекомендаціями надати більше 2 години не можна. Виготовляти маски я не вмію. Майже одразу до нас підійшли 2 поліцейських. Вони попросили надати їм мої документи, які посвідчують мою особу. Документи мої теж були в мене в рюкзаку. Я мав намір їх показати поліцейським, проте перед тим хотів уточнити їх дані та змінювати з метою недопущення протиправних дій. Та уточнення, на якій підставі мене просять мої документи поліцейські та що я накоїв. Отримавши відповідь патрульних, що вони виклику, який телефоном надійшов поліцію, а саме розтування алкоголю з кількості 6 чоловік на дитячому майданчику. Я сказав, що нас лише 2, і ми нічого не розповідаємо, лише вийшли з будинку в справах. Після цього я попросив представитися поліцейських, щоб мати з ким я веду розмову. Проте на мені законні вимоги мені відмовили, сказавши, мовляв, ми ж походимо поліцейських, і так зрозуміло, хто ми. Мене почали силами стягнути у автомобіль, на якому вони приїхали. В подальшому мене було затримано та вже у відділку поліції на мене складено даний протокол без присутності захисника та не повідомляючи мені мої права. Це відео з нагрудних камер поліцейських. Пізніше, бо бачу тут вже багато. А це відео відзняти на мобільний телефон з квартири будинку, поблизу якого затримували Володимира Букатку. Ці матеріали суддя долучив до справи. Суддя оголосив перерву в справі для ознайомлення з матеріалами до 11 години 27 квітня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. 11 квітня наші кореспонденти з'ясовували обставини затримання Володимира Букатки. У той день, каже Володимир Букатка, він гостював у свого хресного батька. Він із сестрою вирішили вийти у двір. Вони не були одягнуті у захисні маски, каже, маски мали в сумці. Я був тільки з сестрою, ми вийшли буквально 2 хвилини з дому. І ми не вживали абсолютно нічого. Експресу не було, тобто мене на аналіз крові не брали, на проведення яких мобільного цього тесту на алкоголь. Після чого мене почали насильно тягнути в машину і причиняти мені тілесні ушкодження. І мене затягнув цей поліцейський у під'їзд, почав душити. Тобто є фотографії, де видно, що в мене були сліди удушя на шиї, і вдарив мене кулаком у лобну долю. Після цього вже затягнули мене в машину поліцейську. За коментарами звернулися до поліції. Керівник Тернопільської патрульної поліції Богдан Шевчук сказав, що свій коментар стосовно цього випадку він опублікував на своїй Facebook-сторінці. Там він описав, як відбулося затримання. Правозахисник Володимир Шевченко моніторить роботу працівників поліції під час карантину разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини. Він каже, у протоколах, які патрульні склали на Володимира Букатку, знайшов порушення. Присутність в моментах тих, що я бачив особисто, там були і виправлення. По-перше, відсутні абсолютно свідки правопорушень. Значить, незважаючи на те, що їм там вміняють і присутність без маски, і там якісь чіпляння до працівників поліції, і там порушення громадського спокою, свідків нема. Понятих нема. От ми бачимо багато на відео людей. Але ми не бачимо жодних свідків. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Справу про перевищення патрульними Тернополя службових повноважень розглядатиме Державне бюро розслідувань. Про це нам повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, випадок внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 365 «Перевищення влади службових повноважень». Правозахисник Володимир Шевченко розповів, що 6 квітня до них надійшло 10 повідомлень про випадки можливих неправомірних дій поліції під час карантину в області. В Україні таких повідомлень стане на сьогодні зафіксували 104, каже Володимир Шевченко. Жителя Тернополя підозрюють в незаконному полюванні. Його затримали після того, як він з рушницею разом зі знайомою на автівці влаштували погоню за зайцем та застрелили його. Це все зняли на відео та оприлюднили в Інстаграмі. Детальніше у сюжеті. Це відео виклала в Інстаграм користувачка Оля. На кадрах вона разом із хлопцем полюють на зайця. Відео почали коментувати користувачі соцмережі. Керівник громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик розповідає, побачив це відео і разом з іншими представниками цієї організації вирішили допомогти правоохоронцям розшукати хлопця. Нас, звичайно, що обурило, сама така знахабнілість такого полювання, ще й на Великдень. Десь ми вирішили допомогти поліції встановити осіб. Вдалося нам взнати, що це за людина, тобто ідентифікацію ми провели спільно з поліцією райвідділу Тернопільського. Було встановлено батька даного громадянина, під'їхали до будинку батька, з батьком велися перемовили, десь йому пояснили, що краще буде, якщо ваш син з'явиться добровільно, визнає вину. Речник Нацполіції в області Сергій Крета повідомив, що затриманий тернополянин. Він розповів поліцейським, що приїхав у Байківці до знайомих. За словами Андрія Об'єщика, хлопець зізнався у скоєному. Ви визнаєте? Визнаю. Вибачаєтесь? Так. Вибачаю. Дівчина як? Я можу передати слова за неї. Я не знаю, як за неї. Просто люди би хотіли, щоб побачити вибачення від неї. Все-таки, я не знаю. Ти собі хоче аудіозапис зніми, там, чи в нас зробить селфі, якісь там кине в руку. Так і зробить. Представники громадської організації «Скеля», каже Андрій Об'єщик, побували на місці події і зафіксували сліди від автомобільних шин на сільськогосподарських угіддях. Перебували в тих полях, вдалося добути фактичні дані знищення цих полів, підняли коптера, порахували метри. Тобто десь не тільки він добув того зайця, він в місцевій фірмі знищив частину полів. Оце буде окрема історія, собі фермери будуть з ним окремо розбиратися. Громадський інспектор з охорони довкілля Володимир Сосновий розповів, що склав протокол про адміністративне правопорушення. Його передасть на розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Мною, як громадським інспектором з охорони довкілля, за дане правопорушення, що мало наслідок добування дикої тварини зайця росака, було оформлено адміністративний протокол за частиною 2 статті 85 Кодексу про адмінправопорушення, що є порушенням закону України про мисливське господарство та полювання. Тобто незаконне полювання без належного це дозволу в заборонений час, в забороненому місці. Згідно методик нарахування шкоди, заєць відшкодування потрібно сплатити у вигляді 8 тисяч гривень згідно такс Державної екологічної інспекції. Член Асоціації мисливців і рибалок України Петро Погліт каже, з 1 квітня по 10 червня в Україні діє сезон тиші. Полювати заборонено. Ці люди, які це вчинили, вони не знають порядку полювання. От вони далекі від цього взагалі. Це просто як розвага для них була. Просто звичайна розвага. Вони не є, я думаю, вони не являються мисливцями. Цей хлопчина ж це робив. Може, там і знаряддя зброї не було мисливське, це була пневматика. Тобто, це неправильно. Зброю, якою застрелили зайця, перевірили працівники поліції, повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. За його словами, хлопцеві не потрібно було мати дозвіл на користування цією зброєю. Оскільки калібр пневматичної рушниці не перевищує 4,5 мм, вона не потребує ліцензування і є у вільному продажі. Лілія Лобур, Василь Панчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
За добу на Тернопільщині підтвердили 28 нових випадків зараження COVID-19. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Хворих виявили у таких районах: Шумський – 13 осіб, Монастириський – 7, Кременецький – 4, та по одному хворому зареєстрували в Козівському, Требовлянському, Підволочиському районах та у Тернополі. За період спостереження зареєстровано 929 випадків підозр, в тому числі за останню добу 59. За результатами дослідження методом ПЛР, діагноз підтверджений у 499 хворих, в тому числі за останню добу у 28. Серед хворих 467 дорослі, 32 випадки діти. Кількість летальних випадків не змінилася. Одужало 38 чоловік, в тому числі за останню добу 4. Серед захворівших 140 медичних працівників, число хворих збільшилось за добу на 8 чоловік. Загалом лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 2902 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на COVID-19, у кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно, і вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. Коронавірус на сьогодні підтвердили в таких районах: Монастириський район – 168 хворих, Шумський – 63, Кременецький район – 62, Бучацький – 57, місто Тернопіль – 35, Заліщицький район – 30, Чортківський – 24, Козівський – 23, Борщівський – 9, Теребовлянський – 6, Підгаєцький і Тернопільський – по 5, Гусятинський – 4, Збаразький – 3, Бережанський – 2 та по одному хворому у Зборівському, Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 578 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 7170 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 504 пацієнти одужали, померли 187 людей. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 1140. Далі йде місто Київ – 1059 та Івано-Франківська область – 644. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 499 випадків. Найменше хворих у Чернігівській області – 17 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. У Борщівській районній лікарні пацієнтам з коронавірусом роблять штучну вентиляцію легень за допомогою поліетиленових пакетів. Про це розповів виконувач обов'язків завідувача відділення анестезіології Роман Пацкань. За його словами, це не інвазивний метод штучної вентиляції легень. Зараз так лікують двох пацієнтів. На цих кадрах ви бачите, як лікарі застосовують пакети. Набиваємо хворому на голову цей поліетиленовий пакет. Коли пакет набирає кисню, замотуємо, щоб не було виходу кисню. Шланг для видиху ми впускаємо в бутилку з водою, таким чином створюється позитивний тиск в кінці видиху. Кількість сантиметрів водного стовба буде говорити про позитивний тиск в хворого в легенях. Цей метод не дозволяє альвеолам злипнутись і дозволяє підтримувати необхідну оксигенацію кисню в хворого. Це є альтернатива штучній вентиляції легень. Він дозволяє зберігати потрібну оксигенацію крові. Оксигенація – це насичення киснем крові. Звичайно, що цей метод може використовуватися тільки для хворих, які в свідомості. Ті хворі, які без свідомості, то їм цей метод не може бути використаний. Тобто для хворих легкої ступені важкості, середньої важкості, середньо-тяжкі він може використовуватись. Для тяжких хворих показана інвазивна штучна вентиляція легень за допомогою відповідних апаратів штучної вентиляції легень. Поки що нам прийшла пробна партія, 3 пакети. Далі зараз ми замовили наступну партію в 10 пакетів.
Такий метод штучної вентиляції легень розробила Харківська кафедра анестезіології після дипломної освіти. Борщівська лікарня однією з перших серед медичних закладів області застосувала його для лікування хворих на коронавірус. Собівартість такого пакета від 50 до 100 гривень, розповів анестезіолог Борщівської лікарні Роман Пацкань. 173 тисячі гривень – сума збитків, які завдала пожежа в Чистилівському орнітологічному заказнику та Серецькому гідрологічному заказнику. Це встановили інспектори Державної екологічної інспекції в Тернопільській області, повідомив начальник відділу екологічного контролю інспекції Михайло Онищук. За його словами, матеріали про збитки пожежі інспектори передали до поліції для розслідування справи. За свідченням очевидців, пожежа почала від рибаків. Оскільки вітер дув в сторону Тернополя, поступово вона пройшлась по Серецькому заказнику, охопивши площу 23 гектари на території Серецького заказника. І він межує безпосередньо з орнітологічним заказником Чистилівський, прийшла на територію Чистилівського заказника. Нами обліковано, що на території Чистилівського заказника пошкоджено вогнем 12 гектарів. Там, де ми могли дійти, бо оскільки ця територія заболочена, це є річка, ми це порахували. І загальної кількості вийшло 173 тисячі гривень заподіяні цим двом об'єктам. Це шкода. Це шкода велика. Вона завдала непоправимої шкоди як тваринному, так і рослинному світу. І ми вбачаємо в цьому порушенні ознаки кримінального злочину по статті 252 Кримінального кодексу України. Загалом на Тернопільщині за два дні, 17 і 18 квітня, згоріло 8 гектарів орнітологічного заказника. Вогонь наблизився до села Плотича, гасити його заважали болота. Пожежникам знадобилося 10 годин, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!